1000 захисних масок для вінницьких копів. Їх міському відділу поліції передали активісти Подільської громади. Маски придбали коштом спецфонду «Стоп-вірус». Для безпеки це немало важливо, тому що дана маска дасть змогу не тільки захистити життя і здоров'я самого працівника поліції, який несе службу, а взагалі всіх громадян, з якими ми безпосередньо контактуємо під час несення служби. Захисні маски, які отримали копи, це частина тих, що придбали власним коштом колишній прем'єр Володимир Гройсман і мер Сергій Моргунов. Всього 10 тисяч респіраторів для медиків Вінниччини і правоохоронців. Така маска коштує понад 50 гривень, і тому можна сказати, що 1000 штук – це загальна кількість понад 50 тисяч гривень. Андрій Дручинський переконаний, задля перемоги над хворобою люди мають гуртуватись. А тому ініціативу Володимира Гройсмана відкрити спецрахунок для збору допомоги вважає надзвичайно своєчасною. Хотілося подякувати дійсно і Володимиру Гройсману, Сергію Моргунову. Саме завдяки їх ініціативі було придбані цей пакет масок. І сьогодні вони передаються нам підрозділи поліції. Медики, поліцейські, а заразом і інші працівники екстрених служб сьогодні знаходяться на передовій захисту вінничан від смертоносної хвороби. Підтримати саме їх закликають у Подільській громаді. Лікарі, поліція, пожежники, інші служби, які виконують, не маючи можливості відпочивати, тому що це їхні безпосередні службові обов'язки, які вони мають виконувати щодня, незважаючи якісь невзгоди, які є в нашій державі. Ольга Інгульська, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта».